Привіт всім! До нас майже кожного дня звертаються наші земляки, які приїхали з України у зв'язку з війною та отримали візу СЛ-1. Питання таке: як залишитись в Данії після закінчення вашої візи? Міграційна служба ще не висловила стосовно того, як продовжити вам ваші візи. Можливо, ці інформації не дійдуть після нового року, але поки що ви можете продовжувати вашу візу після 17 березня 2024 року, якщо в Україні війна не закінчиться. В цьому відео я розкажу вам про можливість відкриття робочої візи, якщо вам запропонована робота в Данії. Спільність всіх робочих віз в тому, що робота повинна вам бути запропонована на 37 годин на тиждень і не повинно бути зазначено строку закінчення вашого контракту. Перший вид візи – це робоча віза за позитивним переліком професій. Цей перелік професій можна знайти на сайті New Denmark. Він вичерпний, він оновлюється кожне півроку. І там ви можете подивитися, чи входить ваша професія до цього списку. Висуваються вимоги як до кандидата на відкриття робочої візи, так і до роботодавця. Більше інформації ми зможемо вам надати з індивідуальної консультації. Другий вид робочої візи – це робоча віза, якщо вам запропонована зарплата, яка в сумі дає вам річний дохід 475 тисяч на рік. Звичайно, у нас були такі справи, і це, як правило, люди, які мають багаторічний досвід роботи або кваліфікацію, або освіту в певному напрямку, і їх беруть на роботу в Данії як висококваліфікованих спеціалістів. Третій вид робочої візи був запроваджений лише 1 квітня цього року. І це додатковий Pay Limit Scheme або Disciplinarbeobscheidung. Це робочі візи, які відкриваються працівнику, якому запропонована зарплата, яка в сумі дає річний дохід 375 тисяч крон. Також існують інші вимоги, як до кандидата, так і до роботодавця. Але більше про це я розкажу вам пізніше. Четвертий вид робочої візи – це робоча віза в сільському господарстві. Якщо вам запропонована робота на фермі на зарплату в 30 489 крон 15 копійок, і у вас є відповідний досвід роботи, Сірі каже, що це повинно бути мінімум 8 місяців, то ви можете відкрити робочу візу. Освіта при цьому сільськогосподарська не потрібна. Також не потрібний тест знання англійської. П'ятий та останній вид робочої візи – це віза у зв'язку з тісною прив'язкою до ринку праці Данії. Вона надається тим працівникам, які пропрацювали на одному і тому самому підприємстві протягом мінімум 2 років. Це повинно бути, знову ж таки, 37 годин на тиждень, і вам відмовили у продовженні вашої діючої візи. Це була дуже коротка інформація про те, як можна залишитися в Данії після візи SL1. За більш детальну інформацію звертайтеся до New Workers. Наші контактні дані ви можете знайти нижче під відео. Ми завжди раді вам допомогти.